Під час апаратної наради губернатор Одеської області Максим Степанов розкритикував дії Міністерства охорони здоров'я щодо забезпечення регіону необхідними препаратами для щеплення. Під загрозою – імунізація населення проти поліомієліту, ботулізму, дифтерії. Не вистачає препаратів для боротьби зі спалахом гепатиту Б і епідемією кору на півдні Одещини в Болградському районі. Міністерство не дозволяє органам місцевого самоврядування займатися закупівлею вакцин. Також на деякі препарати в Києві досі не видали відповідні сертифікати. Голова обласної державної адміністрації доручив профільному департаменту підготувати ще одного листа до Кабінету міністрів. Найближчим часом Максим Степанов звернеться з цим питанням до Володимира Гройсмана. Приступна якась бездіяльність. В мене нема відповіді, як у розумної людини, чому це питання не вирішується. Я розумію, є певні складнощі щодо вирішення, може, цього питання загалом по всій країні. Ці складнощі мають в тому числі нормативний або законодавчий характер. Але ми запропонували ще в червні місяці, розуміючи всі складнощі, дайте, будь ласка, нам можливість Одеської обласної державної адміністрації для потреб мешканців Одеської області закупити ці вакцини. 5 місяців. Ми не можемо отримати відповіді. І вакцину не закуповують, і дозвіл нам не дають.